Ми вітаємо усіх, хто зараз слухає Світле Радіо, і з нами людина з мрією, людина, яка чогось хоче, має якесь бачення. І це цікаво вже саме по собі. І те, що хоче і про що мріє наша гостя, пов'язано з творчістю і з кінематографом. З нами Ольга Зіміна. Ольга, вітаю. Здравствуйте. Ви зі Сполучених Штатів зараз в Україні, так? Да, вообще, как бы я гражданка Украины, я проживала в Штатах на протяжении 10 лет, как бы я переезжала, и сейчас вернулась буквально 2 месяца назад, и пока что нахожусь в Киеве. И вы отримували освіту в Сполучених Штатах? Да, я вот буквально в прошлом году закончила, называется American Film Institute, это организация, которая как бы самая, наверное, высококвалифицированная школа, которая находится, ну, в мире по, для продюсеров, режиссеров и людей-кинематографов, в которую тоже чудом абсолютно попала. А яка была ваша специальность, на кого вы навчалась? Я училась на продюсера, на кинопродюсера. Можливо, в кількох словах розкажете, чим займається кінопродюсер? Да, продюсер, как бы, это очень обширное понятие, потому что есть несколько направлений продюсеров. Есть продюсеры, которые создают идеи, есть продюсеры, которые занимаются исключительно бюджетом, есть продюсеры, которые инвестируют в какие-то проекты, и все, как бы, эти люди подходят под понимание продюсера. Продюсером, которым я себя вижу, это человек, который изначально находит идею, которая ему нравится, он нанимает команду, то есть он находит людей, которые подойдут непосредственно под этот проект и, соответственно, находит инвестиции, находит людей, которые будут вкладывать в этот проект, которые будут верить в этот проект и, собственно говоря, проводит этот проект до самого конца. И если это телевизионный сериал, он выходит потом на каналы, то есть ты, опять же, как продюсер, ты находишь какие-то выходы, входы. И если это художественный фильм, то тогда уже говорится о дистрибьюции, нужно будет искать дистрибьюторов. То есть продюсер, который я себя вижу, это от начала до конца. Это как visionary, человек, который вот, у него есть видение и воплощает этот потом проект. Нам стоит освоить значительную часть поля, занятого ныне кинематографом, нам, в смысле христианам. Ну, исключая, наверное, откровенно греховные жанры. Нам нужно освоить драму, комедию, трагедию, историческую драму. Стоит потоптаться на том поле, тружники которого иногда, к сожалению, паразитируют на духовности, на христианстве, не исповедуя его в сердце. Христианское кино — это ведь не обязательно кино про Иисуса Христа или про церковь. Это кино о чем угодно. О футболе, о семейной жизни, дружбе в окопах, обо всем, что придет на ум. Но это кино, снятое человеком, в чьем сознании и совести Христос занимает центральное место. У такого человека больше ограничений в творчестве. Не обо всем он скажет громко и не все покажет крупным планом. Нравственные и эстетические ограничения для такого творца – то же, что классическая форма для поэта средневековья. Она, как известно, отсеивает посредственность и закаляет гения. Ну, просто така фраза про, що християнське кіно – це не кіно про Ісуса Христа обов'язково і не кіно про церкву обов'язково. Але що, на вашу думку, робить, ну, чи можна взагалі говорити християнське кіно, не християнське кіно? Чи можна, ну, чи можливо це як музика? Немає християнської і не християнської музики. Ви знаєте, зараз є поняття як лейбл. Тобто лейбл – це те, що прикрепляется на кого-то, и вот понятие христианского кино, наверное, к сожалению, превратилось во что-то очень печальное, потому что фильмы, которые в большинстве случаев ассоциируют с христианскими фильмами, они больше как выступают как проповеди, которые пытаются быть перевернуты на кинематограф. Для меня понятие христианского кино – это фильм, в котором есть мораль, фильм, который заставляет людей задумываться о том, что, где они находятся в жизни, к чему они идут, ради чего они что-то делают. Фильмы, которые я видела, ну, то, что мне Бог показывал, они всегда в себе имеют Христа.
Потому что если мы говорим просто о каких-то положительных, вдохновляющих моментах в жизни, тогда нам не нужен для этого Христос. Есть как бы достаточно много книжек и литературы, которые тебе говорят, вдохновляют тебя, будь хорошим, делай то хорошее, делай все хорошее. И с Христом это ничего общего не имеет. Как бы для меня понятие христианских фильмов – это фильмы Мела Гибсона, например. Это фильм «По соображениям совести», который вышел «По соображениям совести» 2016 года. Фильм про войну, где солдат идет на войну и отказывается брать оружие в свои руки. И он не берет оружие в руки по своей вере, именно из-за своей веры. Он никому это не проповедует, он не пытается никого конвертировать в христианство, он не давит ни на кого, но он настолько твердо стоит на том, во что он верит, что это заставляет остальных людей слушать и воспринимать его серьезно. И как бы для меня, наверное, это самый яркий пример христианского фильма, когда ты отстаиваешь то, во что ты веришь. Фільми Мела Гібсона. Ну, от, в принципі ж, а які саме? У нього ж багато фільмів. Ну, «Страсті Христові» ніхто не буде сперечатися, що це християнське кіно, я думаю, насподіваюся. Да, то есть, ну, «Страсті Христові» – це как бы класика, це абсолютно это шедевр, наверное, кінематографа. Он сделал «По соображениям совести». Сейчас я знаю, что будет выходить еще один фильм «Воскресение», который тоже будет с христианским мотивом. Но вы знаете, даже в «Страстях Христовых», что мне очень понравилось, что да, это история про Христа, это история про распятие, но он взял картинку и историю, которую он взял историю, которую все уже знают, и он принес элементы в этот фильм, которые, в принципе, люди не знают этого. То есть даже у меня как бы достаточно большое количество неверующих друзей, с которыми я училась или не училась, и я не знаю ни одного человека, который не любит этот фильм, вне зависимости от того, верят они в Христа или нет. Поэтому, наверное, задача как бы будет подходить креативно к идеям и воплощать их в такой степени, что они не будут давить или пытаться манипулировать аудиторией, но позволять аудитории как бы самим догадываться, самим какие-то выводы делать. Ну, цей фільм, він важкий, кажуть, що деякі люди, вони, ну, не можуть його дивитись через те, що дуже откровенно показано от знущання, крові, всі ці речі. Ну, Мел Гібсон католик, і він відобразив оці всі там 14 стацій, там Вероніку, там яка отирає. Тобто всі-всі-всі оці легенди, перекази, які саме притаманні такі традиційні церкви. Uh-huh. От, але є фільми ж більш такі. Ми, до речі, з вами якось говорили про фільм «Молчання» uh-huh. Скорсезе. Uh-huh. Ну, вони проблемні, скажімо так. Вони піднімають, ну, такі глибинні питання, що таке там зберегти вірність Христу, чи зректися, чи можна зректися перед людьми, але в серці лишитися вірним. Це такі теми, які в християнстві піднімалися от протягом перших трьох століть, коли церква не стала державною церквою Римської імперії, а була от такою гонимою, переслідуваною меншістю. Було там за переказами 10 імператорів, за часів яких ну, якось організовано переслідували християн. І багато християн, ну, приносили там, кидали це воскурення на жертівник державності, в принципі, римській, в особі імператорів. Uh-huh. От, і пізніше вони зі сльозами, ну, приходили до церкви і просили прийняти їх назад, а і були багато дуже пасторів, єпископів, які говорили, ні, ви відступили, ви сказали перед всім світом, що ми більше не віримо. А були ті, які схилялися до того, що треба прийняти, дати їм там епітімію, там 5 років не причащати, але врешті-решт дати їм шанс повернутися взагалі. От такі от серйозні проблеми і розглядалися, ну, от розглядається Скорсезе. Мені подобається його фільм «Последнє іскушення Христа». Фільм старий, 80-х років, угу. Але теж він неоднозначний. От, і от такі неоднозначні фільми чомусь мене особисто торкають. Там починається фільм з того, що Ісус робить хрести.
на яких римляни розпинатимуть євреїв. Ну, бунтарів, там, оцих всіх зелотів, ревнителів і патріотів, в принципі, які хочуть скинути з себе це ярмо кіттім необрізаних язичників, які поработіли Божий народ. От, і приходить один з цих зелотів, щоб зарізати його за те, що він колаборант і робить ці хрести. Ну, от. І він коли робить, він приміряється до Христа, ну, чи нормально там розмір, розставляє руки отак. Тобто піднімаються серйозні конфліктні дуже питання. Багато християн скажуть, це не християнський фільм. Ну, тобто це просто якісь видумки, хоча, напевно, сценарист, режисер, він має перелопатити купу літератури, купу різних апокрифів, там, наприклад, легенд, передань, звідки ми знаємо, що Петра розіп'яли вниз головою. Що він не помер в 90 років, оточений правнуками, які його заціловували. Ми ж так чи інакше маємо всю історію. Що надихає особисто вас? Про що ви хотіли б зняти фільм? Мене надихає Ісус. В первую очередь. Все, моя мечта, наверное, не наверное, а снять сериал «Библия» и снять его в таком формате, который никогда не был еще представлен людям. А когда я говорю про формат, я имею в виду, что те истории, которые смущают верующих людей, возможно, и, возможно, неверующих, то, что написано, но о чем не говорится, ситуации, которые происходили и с Авраамом, и с Лотом, и с Моисеем, и абсолютно со всеми персонажами Библии, с Давидом, и их падение, их поднятие, их любовь к Богу, но самое главное, что Божья любовь к ним. И что я хочу показать то, что эти люди, они такие же, как мы и вы сегодня, что у этих людей, несмотря на то, что они шли за Богом, у них были такие же проблемы, у них у всех были сомнения, они все падали, и Бог их поднимал ровно столько раз, сколько они возвращались к Нему. Я хочу показать персонажи, которые люди могут ассоциировать себя с этими людьми. Я хочу, чтобы когда люди смотрели фильмы или сериалы, которые я делаю, чтобы они понимали, что нет идеального мира, что есть только один идеальный Бог, а люди есть люди, и как бы Его любовь нас меняет. Поэтому все, что я хочу делать в своей жизни, это будет делать качественные фильмы с Иисусом в центре. Ви ці плани якось пов'язуєте з Україною? Чи все ж таки легше робити кіно за кордоном в Штатах? Ви знаєте, я розглядала різні варіанти, как бы, где это нужно делать, как это нужно делать. И я думаю, что здесь вопрос не Украина, Штатов, а вопрос возможностей. Когда фильм или сериал делается на английском языке, его возможно дальше распространять. То есть я могу охватить тогда весь мир этим. Его можно перевести будет абсолютно на все языки. К сожалению, если я делаю фильм на украинском или на русском языке, у меня больше ограничений по дистрибьюции, куда он дальше пойдет. И, наверное, из-за того, что моя школа и люди, которых я уже знаю и построила отношения вместе с ними в Штатах, смогут мне помочь в этом деле, то я бы, наверное, рассматривала больше, склонялась к тому, чтобы делать его все-таки в Соединенных Штатах. Чего вы, ну, власне, очікуєте від України і українців. От ви тут, і у вас є друзі, знайомі, ви спілкуєтесь. Можливо, у вас є в планах якось розширювати коло людей, які також не байдужі до кінематографа і не просто люблять подивитися, а й, можливо, замислюються, як я можу брати в цьому участь з моїми можливостями, з моїми талантами, з моєю освітою і так далі. Вы знаете, да, у меня есть несколько знакомых здесь. Я в свое время работала в Украине тоже как продюсер в рекламах. И я бы рассматривала, наверное, все-таки сотрудничество, потому что я верю, что с количеством проектов, которые я планирую в будущем делать, я не хочу, чтобы это было какое-то только узкопрофильное, потому что я верю, что есть какие-то более глобальные вещи, которые, но есть как бы и локальные вещи. Я считаю, что
локальные проекты. Например, мы сейчас разговаривали с моей знакомой, которые они строят, будут свой веб-сайт, они будут строить свое направление относительно именно христианское направление. И я верю, что у нас будет потом в будущем возможность сотрудничать и делать какие-то проекты вместе. Пока у меня еще нет как бы конкретной цели или конкретных планов, но я верю, что все будет. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. Слухайте цілодобово через FM-приймачі по всій Україні через супутник Астра 4 та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час. На світлому радіо Ольга Зіміна, кінопродюсер. І ми якось все більше про кіно і про проповідь Христа, його слово, його вчення через кіно. Але от кажуть, що у молоді кліпове мислення, і що висидіти там, подивитися там, півтора години фільму, тим більше серіал, є сумніви, чи от більше хвилини там молодь зараз дивиться якісь відеоролики. Що б ви сказали з цього приводу? Я согласна, тому що в останнє время, ви знаєте, я замечаю, що мені навіть складно висиджувати і смотреть якісь фільми, які раніше було достатньо легко смотреть. Я думаю, що до того, що з яким образом зараз движуться технології, як все розвивається, і просто зараз ми живемо в мірі, коли це Інстаграма і все-все-все очень-очень быстро. Извини, мне некоторые слова нужно переводить с английского, я поэтому торможу. Я считаю, что абсолютно правильным подходом будет делать, опять же, если это сериал, что делать более короткометражные версии, либо же раскидывать истории таким образом, чтобы они не растягивались на полтора часа, чтобы они даже, возможно, не растягивались на полчаса, а делать, я не знаю, 10, 15, 20 минут что-то, где люди садятся, смотрят, им нравится, они то ли обед, то ли они куда-то едут, то ли еще что-то, и таким образом как бы создавать интересные короткие истории, и да, поэтому я только за. Уже є якісь конкретні напрацьовки, хто персонажі, ви хочете брати, от я так зрозумів, якомога більше таких драматичних історій, навіть викликаючих, якісь шокуючих історій? Ви знаєте, ні, не обов'язково. Я думаю, що є дуже багато історій, які на самом деле закриті і о которых не розказані. Якщо ми говоримо о серіалі «Біблія», наприклад, о том, як кості піднімались, або історія, коли осел розговарював. Тобто всі ці історії, как бы, в них є теж комедійні елементи, які я вважаю, що вони обов'язково повинні бути. У нас достатньо темний мир, в якому ми живемо, тому я вважаю, що потрібно Нужно разбавлять, делать это интересным, чтобы это было интересно людям, которые любят драму, и людям, которые любят комедию. И, может быть, даже ужас. Знаете, в Библии почитаешь там много всего такого. Изгонение демонов и всякое такое. Но делать это, знаете, делать это таким образом, чтобы люди могли это смотреть, чтобы детям не закрывали глаза, чтобы людям не приходилось выходить из комнаты. Если там кто-то с кем-то спит, то это делать нужно таким образом, чтобы было понятно, что происходит, но не обязательно это как бы искажать и показывать, и камеру, знаете, напрямую прям подставлять. То есть есть креативные подходы к тому, как вокруг определенных сцен можно снимать, но вместо этого, как бы, чтобы 7-летний или 10-летний ребенок мог подойти и посмотреть. Це, до речі, і цінно. За допомогою от натяків якихось показати щось. Це, до речі, дуже-дуже цінується в театрі, коли показати символічно через якийсь танець, щоб всі зрозуміли, що Конечно. Це, але не обов'язково. Тому що прятати, зачем це прятати, коли це в Біблії, це написано, як би ці історії були, є, і вони существують. Тобто ми не боїмося цього, не потрібно цього боятися або стидитися, тому що ми показуємо те, що на самом деле було, просто робити це со вкусом. Взагалі-то в Біблії багато таких шокуючих історій, як на сучасну нашу на сучасну ментальність. Можливо, тоді це було в порядку речей, коли там Бог каже Аврааму: принеси свого сина мені в жертву. Для нього це, якщо б сучасний християнин таке почув, він би сказав, це диявол мене спокушає. От. А в той час, більш того, навіть уже в нашу еру, тобто Авраам жив там приблизно за 2000 років до нашої ери, були народи, які приносили первістки в жертву.
Оце так звані оці тафети, з ким там Рим воював на морі, з Карфагеном. Оце нащадки фінікійців, і вважалось, що це найцінніша жертва. Тобто легко дати козеняту Богу, ну, хоча теж козеня чогось коштує, а от дати сина, якого ти любиш, первістка і так далі. Тобто зовсім інша була психологія у людей. Ну і так само зі шлюбом, ну, біблійні часи, там же ж наложниці, і багатожонство, і все. От, і права жінок зовсім інші, і все. Тобто все, в принципі, і через це Біблія наражається на критику. Ви знаєте, я вважаю, що дуже важливо буде об'яснювати ці моменти в серіалі. Тому що, якщо, опять же, ми підходимо до біблійським временам, іноді я читаю якісь речі і не розумію, коли я починаю копати, я розумію, що на той момент це було доволі-таки нормальний обычай. Тому, нам нужно будет таким образом построить картинку и историю, чтобы зритель, когда смотрел того же Авраама или кого-то еще, и многоженство, или подобные истории, чтобы он понимал, что на тот момент, на то время это было нормальным. И для того, чтобы это сделать, то есть мы не можем представлять Авраама как первого человека с несколькими женами, нам нужно будет показать, что это существует везде. Таким образом, как бы люди уже понимают, что происходит, и им будет легче это воспринимать. А як ви ставитесь до таких моментів, які, ну, взагалі важко пояснити в Біблії? Ну, от розказана історія, але таке враження, що в ній чогось не вистачає. Є, звичайно, різні легенди, перекази, але їх буває чимало. І все ж таки це перекази. Тобто вони війшли там, скажімо, в Талмуд, там в Агаду, там в якісь передання. Але чи можемо ми, як християни, їх брати, чи вони, ну, достойні довіри? Іноді дивишся серіали і бачиш режисерську фантазію, і дуже, дуже влучні моменти, які пояснюють, чого немає в Біблії, але ти якось серцем погоджуєшся, що напевно. Це так, але з іншого боку, ну, прискіпливий виглядач скаже, це, ну, отсібятіна, в Біблії не написано такого. Вы знаете, то, что касается каких-то местописаний, которые не совсем понятны или выглядят страшным образом, там есть определенные люди, которых я слушаю, которые мне очень нравятся, то есть там некоторые еврейские ученые, некоторые проповедники из Америки. И я думаю, что в каких-то моментах я буду обращаться за помощью людей, которые понимают историю, которые понимают значение этих местописаний, которые смогут объяснить это с позиции благого Бога, потому что задача в том, чтобы показать именно благость Бога во время до Иисуса и после того, как Иисус пошел на крест. Поэтому я верю и знаю, что на каждое местописание есть объяснение, но нужно будет поднимать и разбираться и понимать, почему это именно было так. Ну, можливо, відчасти, тому що, ну, свідомість у людей різна була. Тобто, ну, наприклад, в ті часи, коли Ісус Навін там був ватажком євреїв, і вони захоплювали Ханаан, там харам є така штука, це коли вирізалося все до ноги, жінки, діти в місті, якщо ти захопив, і навіть худобу всю вбивали. І це вважали, що це от присвята божеству. Це робили не тільки євреї, такі штуки робили, там, моавітяни, наприклад, там, тобто сусідні народи, які в Біблії представлені як родичі євреїв. Ну, Лот, потомки, а Лот був племінник Авраама і так далі. Це дуже стародавні часи. І передати максимально точно, от, враховуючи всі там розкопки, все, що вчені знайшли про ті часи, у людей виникає, коли читаєш Біблію, ну, все ясно, Бог сказав, підіть вбийте всіх там, дітей маленьких, всіх-всіх-всіх. І, ну, християнин читає, і, ну, да, Бог сказав, все, питань немає. Тобто, щоб він не сказав, треба робити, дитину свою вбити там і так далі. А от сучасна людина, вона вже, ну, типу, вона по-іншому все це сприймає. Вона думає, та ні, мабуть, вони просто думали так, ну, євреї, що от наш Бог, наш племінний Бог Яхве, там, тому що у Моава там був цей якийсь там Мільком там, чи ще хтось. Тобто у кожного народу був. Вони коли зустрічались, один одному каже, що хіба не дав тобі Кемош оті гори, сиди в них, а нам Яхве дав оці гори, ми сидимо в них. Чого ж ти лізеш на наші гори?
наш Яхве вашому кемушу наваляє зараз, якщо ти не відступиш, і так далі. Тобто у людей були різні уявлення такі древні. Потім, пізніше, коли євреї, до речі, потрапили вже в полон, в Вавилон, лише там народився монотеїзм, як ми його знаємо. Тобто вони були позбавлені свого храму, своїх гір юдейських і так далі. Вони були в таких обставинах, коли вони могли асимілюватися, взагалі розчинитися і зникнути. Але цього не сталося. Лише там прозвучала проповідь, що наш Бог Яхве є Богом всіх народів взагалі. Не тільки тих гір. Тепер уже немає гір. Ми в іншому місці, але ми відчуваємо, що він з нами тут. От в чому, можна сказати, що Бог, він парадоксальний. Коли читаєш історію єврейського народу, читаєш Біблію, ти розумієш, що там, де вони мали зникнути, вони стали оцією силою, яка потім запалила і християнство, а потім і мусульманство, іслам. От монотеїстичні релігії – це диво, і про це пишуть навіть багато релігіознавців, що це щось, що важко пояснити, просто спростежуючи от розвиток свідомості і уявлення людин про божество і так далі. От. Тобто дуже багато таких цікавих моментів, я перепрошую, дуже довгий монолог. Все ж таки, Ольго, щоб я вас не заговорив, можливо, є щось, що ви неодмінно хотіли сказати під час нашої розмови, тобто донести до слухача? Наверное, моє основне послання, яке, в принципі, буде послання серіалу «Біблія» в будущому, це те, що ізначально чоловіку був дан вибір. І в будь-яку історію, которую мы читаем в Библии, если мы копаемся глубже, то именно последствия человеческого выбора привело людей к тому, где они сегодня находятся. И за последний год я для себя поняла, что все, чем я сегодня живу, все, что я сегодня делаю, все, что меня мотивирует, все, что меня движет вперед, все, к чему я стремлюсь, это связано именно с тем, что я понимаю, наверное, его любовь ко мне, и я выбираю любить его в обратную сторону. Поэтому те люди, у которых есть мечты, те люди, у которых есть желание, есть направление какое-то. Вы знаете, если в Библии написано, что ищите прежде всего Царство Его, и все, что оно, и все остальное будет приложено. И я просто понимаю, что для каждого слушателя, если вы будете искать Бога, если вы будете продолжать Его искать, то все остальное будет сходиться на вашем пути. З нами людина, яка мріє, і людина, яка вірить в свободу вибору. Ольга Зіміна. Ольга, Боже, благословінь. І сподіваюся, ми невдовзі вже будемо дивитися, переглядати перші серії серіалу «Біблія». Спасибо большое. На все добре. До свидания. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. Слухайте цілодобово через FM-приймачі по всій Україні через супутник «Астра-4» та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час.